Нещодавно набрала 25 тисяч підписів громадян петиція, в якій йдеться про зобов'язання чиновників використовувати поняття «кошти платників податків». Адже часто вони використовують кошти платників податків для особистого політичного піару. Всі роботи, які проводяться на покращення нашої держави, по факту робляться за рахунок платників податків. Є податки обласні, там, допустимо, міські або районні, а є податки українські. Городський бюджет тільки платить за ці дороги, ОТГ платить за дороги в селах. Мукачево за здоров'я в селах платить. Робота, яку держслужбовці повинні виконувати в щоденному режимі, наприклад, будівництво та реконструкція доріг, об'єктів соціального призначення, іноді видається ними як особисте досягнення, хоча ця робоча діяльність фінансується за рахунок державного і місцевих бюджетів, наповнюються які здебільшого за рахунок платників податків. Кожна людина має бути законно слухняна і тому має сплачувати всі податки, які визначені законом. Будуються дороги і поліклініки за наші гроші. Дуже добре. Від наших податків. Тож саме завдяки платникам податків існує можливість будувати та ремонтувати дороги, зводити мости, відновлювати пам'ятки архітектури та покращувати різні сфери життя країни. На розвиток міста, щоб завлікти сюди якісь інвестиції, зробити красиве місто, люди будуть хотіти сюди вкладувати гроші, ще більше розвивати інфраструктуру Мукачева. Все сприяє інвестиціям в наше місто. Ну, звичайно, на медицину, на освіту, на позашкільну освіту, мистецьку освіту, особливо, бо дітей наших треба розвивати у всіх напрямках. Ну, звичайно, треба підтримувати і дороги, інфраструктуру. Тож, яким буде результат розгляду петиції та прийняти рішення президентом, покаже час.